Мої вітання усім телеглядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми спілкуємось з військовими 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Мої вам вітання. І сьогодні в нас в гостях Яна Капштик, офіцер-психолог, Іван Мудриченко, офіцер по роботі з кадрами, і Сергій Гребінь, військовослужбовець, молодший сержант. Мої вам вітання, і хотілося б одразу сказати, що так урочисто зараз, буквально кілька тижнів тому, зустрічала Закарпаття вояків, наших захисників на сході України. Ваше враження? Надзвичайно приємно, що дійсно Закарпаття зустріло не тільки сонячною яскравою погодою, а ще теплими людськими обіймами, скажімо так. Приємно, що з'явилися в нас зараз на Закарпатті борди з підтримкою військовослужбовців «Приклади долоню до серця, подякуй військовослужбовцю». Це дуже важливо зараз, в цей момент, що таке відбувається. Саме тут, на Закарпатті, тому що раніше це більш було поширено на території центральних і східних областей України. На Закарпатті це з'явилося недавно. І для військових дуже важлива саме ця підтримка. Ми вам дуже вдячні за це. Угу. Тобто це вже для вас звичне явище? Чи все ж таки кожного разу вона вас торкає до глибини душі? Кожна зустріч, вона нова. Повертаючись сюди на Закарпаття, ти, звичайно, очікуєш, що ти повертаєшся в родину. Родина – це не тільки наша родина, тобто матері, сестри, брати, чоловіки. Родина – це ще ті волонтери, які підтримують нас. І всі люди, які дійсно вдячні нам, військовослужбовцям, саме за те, що більшість не просто так перебуває на передовій, не тільки заради матеріальних якихось благ для своєї сім'ї, а перш за все це патріотизм. Це потреба розуміти, що ти це робиш не тільки для себе, а для всіх українців, справжніх українців. Ми поспілкувалися з вами перед ефіром. Я зрозуміла, що ви не родом Закарпаття, тобто ви з інших регіонів України. Фактично, ви ще не бачили свої родини, так розумію, так? Багато вже зараз зустрілися з родинами, тому що почався період відпусток у людей, і вже сім'ї воз'єдналися. Тобто приїхали сюди, чи вже хтось поїхав до себе в батьківщину? Хтось зустрічав вже тут військовослужбовців, тому що вже не могли стриматися, вже хотілося скоріше побачитись, обійнятися. А деякі вже тільки-тільки зараз поїхали в відпустку, і вже свята, Пасху зустрінуть вдома в своєму родинному колі. Скільки плануєте бути, власне, вдома? Ми цього поки що не знаємо. Це буде залежати від розпоряджень командування, які будуть поставлені завдання перед бригадою, поки люди відпочивають. Ну і хотілося б запитати вас, скільки часу ви вже на передовій, скільки були часу, що виконували, які завдання, де саме? В бригаді я цій 14 року, з жовтня, в зоні АТО з травня 15-го. Можна рахувати, це вже 4 повноцінних кампанії. Завдання в нас одне, яке ставить командування перед нами, це стримання російської агресії, не допустити прориву військ. І вважаю, що на даний час ми з цим завданням успішно справляємося. Тобто ви ще своїх рідних не бачили, так? Вони ще не приїхали Ні, до вас? Ні, приїхали. Зараз є завдання, яке визначило командування, яке потрібно першочергово виконати, а далі буде відпустка. А звідки ви родом? З Одеської області. Так, ну і, можливо, до вас звернуся. Які ваші враження? Чи ви вже зустріли зі своєю родиною? Звідки ви? На самом ділі ще не зустрівся з родиною. Враження про зустріч кожен раз приємне, кожен раз тепле. І, мабуть, нові білборди, як сказали першочергово, було сказано, що з прикладанням руки до серця – це нове і, на самом ділі, приємно дуже. Скільки часу ви знаходилися на передовій? Ну, останній раз 7 місяців. Першу чергу за завдання стояло стійко отримати позиції, не допустити прориву противника. І, з другої сторони, збереження життя власного і людей. Де саме? Можна говорити про це чи ні? Де саме? В зоні виконання Донецької області. Донецька область, так? Що для вас найважче, власне, перебуваючи там? Про що ви думаєте, про що мрієте? Що, можливо, найважче? Бути далеко від родини чи якісь інші є моменти? Найважче, мабуть,
стримувати ворога – це важко. Ну, з другої сторони, легше вже там знаходитись, тому що то є родина, то є свій затишок переважно. Тобто з цивільним життям трошки тяжче. Життя не туди. Тобто завжди, коли ви приїжджаєте сюди, через певний час починає знову тягнути рівно туди? Тягне, все рівно тягне. Скільки часу ось? Через скільки часу це починає відчуття? Це в кожного по-різному відбувається. Це може бути і місяць, і тиждень, і два дні. Кожного по-різному. Ну і до пані Яни запитання. Незвично бачити жінку в військовій формі. Ну, але останнім часом вже більш звичніше і звичніше стає. З чим ви займаєтесь? Я офіцер-психолог. Насправді, от ви кажете зараз, дуже дивно бачити жінок в армії. Це не так. Жінок в армії зараз дуже багато, тому що самі по собі жінки міняються. Міняється суспільство, міняються вимоги до суспільства. І жінки стають, вони можуть показати свою силу, свою незалежність і бути на рівні з чоловіками. І так, насправді, це і є вибір, твій власний вибір. Бути сильною, незалежною жінкою, яка спроможна щось зробити, щось змінити, як в своєму маленькому підрозділі, скажімо так, в родині, так і глобально в державі. Тому що великі діла діляються із маленьких поступків. Як по-українськи сказати? Великі справи робляться шляхом маленьких вчинки. Ви жінка і ви військовий психолог. Тобто ти фактично така тендітна жінка допомагає чоловікам десь подолати стрес. В чому найбільше він проявляється? Можливо, якісь такі психологічні травми, від чого виникають і як часто це відбувається? Насправді ми люди. У нас бувають як добре в житті, так і погано. Моя задача в тому, щоб людина могла в будь-якій кризисній ситуації звернутися, підтримати її. І зробити так, щоб вона спокійно могла виконувати свої завдання, функціонувати, робити свою справу. З якими травмами, можливо, звертаються? Як часто це відбувається? Ну, моя справа – виявити і вчасно вже направити людину на лікування, якщо це більш серйозно. Якщо це так незначна якась саме психологічна травма, то… Звичайно, самим працювати з цим. Чи буває так, що, наприклад, на передовій людина абсолютно нормально себе почуває, а вже тут, після приїзду додому, тобто якийсь стрес такий у неї проявляється? Звичайно, тому що людина звикла перебувати в тих умовах, і люба навіть зміна погоди, у нас своєобразний стрес. А тим більше, що якщо ти переїжджаєш з одного середовища постійної напруги, як фізичної, так і емоційної, переходиш в мирне середовище, це дійсно так, це стрес. Наскільки людей, тобто один психолог, розрахований на скільки військовослужбовців? Насправді у нас психологи кожен в підрозділі має бути, але зараз, на жаль, дійсно психологів не вистачає, тому я звертаюся до чоловіків, жінок, психологів, фахівців. Ви нам дуже потрібні в Збройних силах. Ну і питання до наших чоловіків. Все ж таки, чи були у вас стреси якісь, чи ви їх успішно долаєте самостійно, можливо, з допомогою військового психолога? Скільки часу в Збройних силах вже звикаєш до всіх стресових ситуацій, навіть часом їх не вистачає для такого поштовху в службовій діяльності, щоб мати сили і наснаги. Так що стресом ми успішно боремось своїми силами. Так, з любими завданнями ми боремось. Організм навчився боротися. Ну і які у вас плани попереду? Трішки розкажіть про свої плани. Що плануєте, що далі? Виконання якогось завдання чи відпочинок поки що? Не думаєте про те, що буде далі? Так, зараз, наразі, саме головне – це дати людям відпочити, щоб вони повернулись до мирного життя, почали думати по-мирному, тому що багато людей, які приїжджають, вони з операції об'єднаних сил, наразі, то в них мозок ще плохо функціонує по даному, скажімо так, напрямку, мирному. Тож, зараз задача – дати людям максимально відпочити, а далі вже будемо виконувати завдання, які поставить командування. Як часто відбувається ротація? Тобто, одні повертаються, інші їдуть? Як це відбувається у вас?
Є алгоритм, він приблизно такий. Це 6 місяців виконання завдань в зоні операції Об'єднаних сил. Далі час на відпочинку – це порядка 3-4 місяців. Ну, там час відпочинку, він, це, я так, образно, він складається відпустки, відновлення боєздатності, відновлення техніки. Далі це, як правило, йдуть навчання бригади перед заїздом з район виконання. І далі це 6, як правило, 6, ну, у нас вийшло так, що це було 7 місяців виконання в зоні ОС. Тобто зараз ви вже повертаєтесь абсолютно спокійно, вільно. Ось перше, коли ви потрапили на схід, от ваші враження було і ваше рішення було, наскільки от вам було страшно, не страшно? Дивіться, мені, не знаю, пощастило, не пощастило. Я в першій кампанії, які в операції Об'єднаних сил, антитерористичної операції, я не приймав участь, тож мені пощастило тим, що я вже був пліч-о-пліч з тими людьми, які вже, ну, з досвідом, які знають, що робити. А перше це враження, це, звичайно, ти не знаєш, чого чекати. Тому що ти, ну, це зрозуміло, це тебе до цього не готували, по крайній мірі. Я за себе говорю, я був цивільна людина до 14 року, я не знав, що чекати від цієї ситуації, яка розгорталася. Но дякувати Богу, то потрапив в надійні руки. Ну і до пані Яни запитання, звідки у вас з'явилось рішення піти на схід, як родина ваша сприйняла таке ваше рішення? Насправді, якщо чесно, я ще з дитинства мріяла бути військовою. Але життя так склалося, що я здобула професію педагога, психолога, логопеда. І коли вже одружилася за військовим, все одно мене тягнуло до військових. Одружившись, я пішла до армії. Я якраз яскравий приклад того, як можна від солдата зараз чи часи дослужитися до офіцерського звання, враховуючи свої навики і вміння, те, що ти вмієш. Насправді, зараз я дуже щаслива людина, тому що моя дитяча мрія здійснилася. Так, я стала військовою, і я стала не просто військовою, я стала офіцером, тому що я спочатку була солдатом. Чи настільки ще щасливі ваші рідні, коли покидаєте ви їх на досить тривалий термін? Вони пишаються мною. Дитина моя зараз теж мріє бути військовим. Він навчається якраз в Мукачівському військовому ліцеї, тому він мене підтримує, і мені дуже важлива його підтримка. Угу. Ну і, власне, як ви потрапили до лав Збройних сил? Першочергово строкова служба була. Після того великий період до 2014 року мобілізували. По мобілізації попав в десантну штурмові війська, а там знову звільнення і контракт. Ви не шкодуєте про те, що таке рішення? Ні, ні разу не шкодую. Попавши в цю бригаду, отримав для себе більше досвіду, мабуть. Ну і кар'єрний рост присутній. Це дуже важливо для людей, які йдуть підписувати контракт. Ну і, мабуть, ще з'явилось дуже багато друзів, побратимів, близьких так, людей. Звісно, є друзі. Я їх не то, що друзями називаю, а братами, тому що це дійсно братство. Братство того, якого... В чому воно проявляється? Ну, проявляється, мабуть, в довірі. Довірі один до одного. Довіра – це в першу чергу, і навіть якщо якийсь бій чи якийсь можливий бій, в першу чергу думаєш не за себе, а за того, хто поряд стоїть. Які зараз люди потрібні бригаді? Розкажіть про це. Наразі, скажімо так, потрібні весь спектр спеціальностей. Ну, в основному це фахівці, які є, наприклад, членами екіпажів. Це на бойові машини піхоти. На танки, це можуть бути фахівці протиповітряної оборони, це я говорю за рядовий склад сержантський. Дуже багато потрібно зараз офіцерського складу, це командні ланки, це, ну, командири взводів. Які вимоги до контрактників? Вимога, як на мене на даний час, саме головна – це мотивація військовослужбовця. Він повинен бути вмотивований служити в Збройних силах. Для цього в нього наразі є всі можливості. А якщо брати комплексно, то це в нього повинно бути морально-ділові якості на високому рівні, психологічна стійкість і фізична підготовка.
Тобто без цих якостей в армію йти нічого, так? Чи можна все ж таки в процесі якось отримати це все? Скажімо так, можливо це все набути в Збройних силах, але зараз такий час, що часу на розкачку його немає. Тобто ти потрібен тут і зараз. Які переваги? Хто мені розкаже про переваги? Соціальний пакет? Переваги Збройних сил, як на мене, це перше, це соціальна складова служби. Тобто це забезпечення житлом. Ми розуміємо, що зараз говорять, що багато військовослужбовців не забезпечені, але ми рухаємося в правильному напрямку. У нас зараз бачимо по країні багато гуртожитків нових під ключ здають, тож ми рахуємо, що це наша перевага. Це медичне забезпечення безоплатне, це забезпечення одягом, харчуванням військовослужбовців. Це також можливість отримати освіту військовослужбовця безкоштовно за рахунок Міністерства оборони. Тобто кар'єрний ріст, він присутній, кар'єрний ріст зараз, як ніколи, він важливий. Тому що люди, які себе правильно поводять, вони, які, ну, скажімо так, мають високі фахові здібності, вони зараз дуже-дуже потрібні. Ну і хто може прийти, тобто куди звернутися, до кого підійти, і тобто що повинна мати з собою людина? Тобто це якусь освіту, школу закінчити? Мінімальна вигода, вимога по освіті – це, ну, наявність школи. Закінчення того. Що робити майбутньому військовослужбовцю, як, наприклад, це звернутися в військовий комісаріат, він з ним проводить підготовку, вивчає його морально-професійні та ділові якості і йому пропонує якийсь спектр посад, ну, який може він йому запропонувати. Це один з шляхів. Другий – це військовослужбовець може напряму звернутися до військової частини, і військова частина, ми також йому можемо запропонувати ті посади, які в нас, ну, є в військовій частині. Можливо, ви щось доповните? Так, я хотіла би назвати номер телефону, за яким завжди можна звернутися і отримати консультацію щодо військової служби за контрактом. Це 068-988-91-61. За цим номером телефону вам дадуть повністю всю потрібну інформацію. Тобто все, що хоче отримати людина, необхідні інформацію, вона може зателефонувати, їй скажуть, підходить вона чи не підходить? Так, да, з нею проведуть попередню, скажімо так, співбесіду. Угу. Ви як психолог, от могли би відразу сказати по людині, тобто підходить вона, не підходить, чи зазвичай не потрібен для цього психолог? Обов'язково проходить психолога людина, яка приходить на контракт, тому що потрібні лідерські якості, і перш за все це має бути психічно здорова людина. Звичайно, в будь-якому випадку обов'язково проходить відбір психолога. Ви з різних областей України. Ви чи відчуваєте якусь між собою, ну, різницю, можливо, трішечки ментальності якась? Чи абсолютно ви просто як брати-сестри між собою спілкуєтесь, розмовляєте і так подружилися? Всі здружилися, одна велика родина, це військова родина. Ніхто не відчуває себе з різних областей чи якось. Ну, всі однакові, всі українці. Що би ви хотіли побажати українцям, закарпатцям на майбутнє? Як ви їх хотіли би запросити до лав Збройних сил, якщо є така необхідність зараз в країні? Зараз без цього ніяк, тому що у нас формується нове суспільство в новій країні. Тому зараз, як ніколи, потрібні справжні патріоти, як вже зазначав мій колега, це мають бути мотивовані люди. І приходячи на службу за контрактом, людина отримує не тільки певний перелік знань, вона знаходить своє місце в суспільстві, в військовому братерстві, скажімо так, одній дружній родині військові. Вона зможе вирости не тільки над собою в цілому,
вона виростає і в очах родини, і в очах друзів, знайомих, тому що люди дуже міняються, коли приходять в армію, от до і після. Тому ми з вами на початку говорили, що дуже потрібно якраз військовим підтримка місцевого населення. Це також важливо, тому що людина для себе знає відповіді на питання, чому і навіщо. Але потрібно ще сказати дякую, що ти там є. Чи не важко вже згодом, після завершення військової служби, адаптуватися, власне, в своєму передньому житті, знайти себе, знайти своє місце? Важко. Тому багато тих, хто які звільнилися військовослужбовці, вони повертаються назад, тому що їм не вистачає тих вражень, тих емоцій. І певно, що дійсно не вистачає адреналіну. Що би ви хотіли побажати українцям, закарпатцям, зокрема? Щастя, здоров'я і вступайте до лав Закарпатської 128-ї гірської штурмової бригади. Ну і вам слово на завершення нашої програми. В першу чергу закарпатцям і всьому українському народу хочеться побажати миру, хочеться скоріше закінчення цієї війни. Ну і щастя, здоров'я і ласкаво просимо до нас. Дуже дякую вам за розмову. Ну і вам мирного неба. Нагадую, це була програма «Громадський контроль». І ми спілкувалися з військовими 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади. Хай щастить, побачимось на цьому ж каналі.